буде задіяна вулиця Свободи, і буде визначатися найкращий переможець серед велосипедистів та серед бігунів. Перегони серед велосипедистів, які будуть розділені на велосипеди шосейні та маунтенбайк та інші, відповідно, окремо жінки, окремо чоловіки. А також пробіг серед чоловіків та жінок. Дистанція невелика, це дистанція всього 500 метрів. Заплановано ще проведення дитячих велозаїздів та забігів. Діти віком від 7 до 13 років можуть прийняти участь в них. Крім того, на майданчику перед спортивним комплексом СВ будуть відбуватися спортивні розваги, конкурси, де діти, навіть найменші, можуть прийти, спробувати та отримати подарунки від наших співорганізаторів. Це будуть і солодка вата, і попкорн, і ще й морозиво.